Доброго здоров'я, дорога університетська родина! Вас вітає черговий випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Минулий тиждень був насичений різними подіями, та найголовніше з них – це день відкритих дверей у нашому університеті. До університету з робочим візитом прибула група естонських експертів з гуманітарного розмінування. Відповідно до двосторонньої угоди між Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності та Естонською академією безпеки, яка була підписана 13 вересня 2016 року між ректором університету Михайлом Козіром та ректором Естонської академії безпеки Катрі Райк, до навчального закладу з робочим візитом прибула група естонських експертів з гуманітарного розмінування в рамках проєкту. Його метою є розробка навчальних курсів та програм, обмін досвідом та підготовка викладачів Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, котрі здійснюють освітню діяльність з інженерного забезпечення саперних, піротехнічних та вибухових робіт. Цей проект розпочався в жовтні 2016 року і проходив 4 етапами, які передбачали візити до Естонської академії безпеки, Служби розмінування Естонської Республіки та Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. В ході цих заходів з курсантами та науково-педагогічними працівниками університету були проведені практичні навчання та тренінги, які в подальшому використовуються в освітній діяльності навчального закладу. В межах чергового етапу естонські експерти оцінюють набуті нашими фахівцями знання та навики і використання їх у навчальному процесі. Слід також зазначити, що на цьому етапі відбувається ознайомлення делегації та викладачів університету з роботою спеціалізованих служб силових відомств Львівщини, що відповідають за виявлення знешкодження і знищення вибухонебезпечних предметів. Проект завершиться в грудні цього року візитом ректора Естонської академії безпеки Катрі Райк до нашого навчального закладу. На зустрічі будуть підведені результати роботи та обговорені співпраці на наступні роки. Впечатление очень хорошее, что мы как будто видели сам себя 20 лет назад. И мы поняли, что этот энтузиазм и это желание – это самое главное. Без этого никак этого сделать. И даже если не хватает, может быть, материально, техническую базу, так-то как сказать, дух и сердце, если в правильном месте, это будет работать. П'ятого листопада у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності написали всеукраїнський диктант національної єдності. Курсанти, студенти, викладачі та командири взяли участь у цій важливій акції. Разом з курсантами і студентами диктант національної єдності писали і слухачі курсів підвищення кваліфікації та спеціалізації начальницького складу територіальних підрозділів ДСНС України. Як представники національної еліти, яка, вийшовши із стін вищого навчального закладу, покликана пропагувати високі духовні цінності, вони розуміють, що мова народу як одна з головних складових менталітету народу і справді зараз є кордоном нашої національної безпеки. Саме тому так злагоджено і натхненно офіцери підтримали ідею написати диктант. Науково-педагогічна спільнота Львівського державного університету безпеки життєдіяльності з великою надією і сподіванням дивиться в майбутнє, бо є таке прекрасне молоде покоління, яке любить і шанує рідну мову, а головне усвідомлює і основоположну роль державотворення і буті нації. Будемо єднатися, а сьогодні, як сказав Юрій Міліч, як скрізь написано, єднаються українці цілого світу. Юрій Міліч дуже гарну думку озвучив Ліни Костенко, а я собі тільки що пригадала слова пана Самирного. Мова – це сорочка духу народного. Тому ми одягнімося сьогодні в цей дух, який нас зміцнить не гірше, як зброя звичайна, мілітарна. Тому що це речі взаємопов'язані, взаємозалежні, як ми знаємо. І теж бажаю всім успішно написати цей диктант. День української писемності та мови – це державне свято, яке щороку відзначається в Україні 9 листопада. Встановлено воно було 9 листопада 1997 року на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства. За православним календарем – це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, письменника-агіографа, основоположника давньоруської історіографії, першого історика Київської Русі, мислителя, вченого, ченця Києво-Печерського монастиря. Одинадцятого листопада в нашому університеті пройшов день відкритих дверей для усіх бажаючих потрапити у наші стіни.
Університет відвідали учні загальноосвітніх шкіл, гімназій, інтернатів та ліцеїв. Проректор університету Юрій Павлюк разом з керівниками інститутів розповіли майбутнім вступникам про спеціальності, за якими у навчальному закладі здійснюють підготовку фахівців. Також гостей ознайомили з умовами вступу в 2018 році. Гостям навчального закладу показали навчальну та наукову базу. Родзинкою заходу стала демонстрація пожежно-рятувальної техніки та показові виступи спортсменів з пожежно-прикладного спорту. Захід проходив під музичний супровід духового оркестру університету. Львівський університет безпеки життєдіяльності є повноцінним науково-освітнім центром, який готує фахівців, починаючи зі шкільного віку. Я з дитинства мріяв стати пожежником. Мені подобається ваш університет, ваша територія і ваша форма. У складі університету навчально-наукові інститути пожежної та техногенної безпеки, цивільного захисту, психології та соціального захисту та інститут післядипломної освіти, вище професійне училище міста Вінниця, ліцей цивільного захисту міста Вінниці. Сьогодні Львівський державний університет безпеки життєдіяльності – це провідний вищий навчальний заклад України в галузі безпеки людини, визнаний лідером національної освіти і консолідованого всеукраїнського рейтингу вищих навчальних закладів України. Університет входить до Асоціації вищих навчальних закладів Європейського Союзу, які працюють у галузі безпеки людини. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності має потужну навчально-наукову базу, значний європейський досвід для підготовки професіоналів, які у майбутньому стануть надійним захистом життя та здоров'я громадян. Минулий тиждень для нашого університету був наповнений враженнями та цікавими подіями. Наразі це всі новини. До нових зустрічей!